На фронті у нас чимало змін. Вони, можливо, не глобальні, але такі доволі помітні. З загального повідомляють всі офіційні джерела про те, що наступ, ну як це, Південь, зараз прийнято його називати. Хоч раніше ми під Півднем мали на увазі Херсонщину, зараз там більш-менш тихо, хоча це не означає, що там нічого не відбувається, а основні події у нас сконцентровані в Запорізькій області, це так званий Мелітопольський напрямок, зараз я вам його покажу. Це багатостраждальне Роботине та Вербове, яке ось на захід, вибачте, на схід знаходиться, і тут продовжується наступ українських сил оборони. Повідомляється, що здійснили наші підрозділи чималеньке вклинення в, так називається, перша позиція основного чи головного рубежу оборони. За деякими даними, цей клин завширшки вже понад 10 кілометрів. Бойова робота продовжується. І що найцікавіше, останніми днями було певне затишчя на Бердянському напрямку, з якого, власне, почалися успіхи нашого наступу в червні. Повідомляється про те, що тут активізувалися бойові дії, ворог намагається контратакувати, але українці теж атакують. Найцікавіше те, що активізація тут сталася після того, як ворог перекинув на Мелітопольський, чи Токмакський, хтось його називає часом, на напрямок останній, якщо я не помиляюсь, десантно-штурмовий полк зі складу 7-ї десантно-штурмової дивізії з цього Бердянського напрямку на Мелітопольський. І як тільки там послабилися бойові порядки ворога, так одразу ж там почалася активізація. Але головна новина вчорашнього, напевно, дня. Ні, так? Я трішки тоді додам, що стосується Бердянського напрямку. Я покажу якщо, його знову. Так, якщо побачимо Новомайорське і Новодонецьке, ну, пишуть, що ну, неабиякий маневр вдався нашим бійцям. Вони перетнули річку Шайтанка і вклинились в оборону супротивника ледь не на кілометр. Це називається плацдарм. Абсолютно. Ну, це досить знакова подія, як так, на мене. Росіяни там намагаються контратакувати від Приютного, але ну, щось вони там якусь посадку другу відвоювали, і з того дуже тішаться. Побачимо, наскільки це їм допоможе. Головне, що пролунало в інформаційному полі буквально вчора, це те, що українські підрозділи відвоювали частину селища чи села, не пам'ятаю вже його статусу, Опитне. Це фактично така північно-західна околиця Донецька поруч з Авдіївкою. Сьогодні вранці заступниця міністра оборони Ганна Маляр підтвердила те, що частина Опитного знову під нашим контролем. І взагалі ми бачимо на карті, оце блакитного кольору, це нещодавно відвоювано. Це оця жовта лінія, це так звана Донецька окружна дорога. І саме з цього місця, сам бачив у 2015 році, вже добре видно руїни нового термінала Донецького аеропорту. Тобто там до Донецька ну зовсім десь 2,5 кілометри, хоча формально Донецьк уже за окружною дорогою. Така ну, але ситуація. Водночас зауважимо, що ну, казати і думати, що там ми майже зайшли в Донецьк, це, ну, м'яко кажучи, передчасно. Ну, звичайно, так. Ні, ну, зайти можна зайти. Я просто такі вже заголовки бачив. Що, ні, ну, звичайно, заголовки люблять перебільшувати. Заради клікбейту. Фактично, перейти дорогу ти вже в Донецьку, але чи справді ти в Донецьку, це інше запитання. І про подробиці цього всього ми поговоримо просто зараз з Олександром Штупуном, речником об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Пане Олександре, добрий день. Вітаємо. Слава Україні. Героям слава. Героям слава. Пане Олександре, Опитне стало великою несподіванкою. Можна якісь подробиці про те, що там сталося? Подробиць не буде. Там ідуть бої. Ситуація міняється як в один, так і в інший бік. Тому щось загадувати я не буду. Тобто наші воїни в цей час ведуть там бої.
Пане Олександре, тоді, якщо дозволите, я теж попрошу уточнення, користуючись нагодою, з приводу поширення інформації про те, що східна частина Новопрокопівки та північно-західна частина Вербового вже в сірій зоні і, ну, начеб там, тьфу-тьфу-тьфу, для наших бійців складається дуже непогана ситуація. Я б наперед не спішив, тому що будь-яка інформація, яку ми оприлюднимо поспішно, може призвести до смертей наших солдатів. Тому я закликаю всіх журналістів, всіх блогерів мовчати максимально про просування наших військ. На даному етапі я скажу так, що наші воїни просуваються там, можуть просунутися на 50 метрів, можуть на 100, можуть на 200, інколи на кілометр. А інколи руху взагалі немає, тому що потрібно закріпитися і захистити особовий склад від протидії ворога. Як просувається інший напрямок, так би мовити, нашого наступу? Я маю на увазі послаблення ворога та його тилів. Ми продовжуємо знищувати логістику ворога. Так, минулої доби було повністю знищено 7 складів боєприпасів. І ми максимально намагаємося порушити, скажімо, ланцюжки постачання російських окупантів. Стосовно Бердянського напрямку, чи можете ви підтвердити активізацію бойових дій там? І, ну, чи наскільки обґрунтована моя особиста підозра, що вона сталася після того, як ворог звідти перекинув резерви на Мелітопольський напрямок? Наші командири на місцях при найменшій можливості покращують тактичне положення своїх підрозділів. Як тільки десь виявляється, що противник ослаб, як ви кажете, перекинув якісь свої підрозділи або засоби ураження на інші напрямки, наші командири одразу діють і для того, щоб в подальшому наступати або досить активно оборонятися. Ну і традиційно вже запитання, наскільки активно ворог вводить у бій ті, ну, доволі нечисельні резерви, які він має у своєму розпорядженні? Весь час, повсякчас він поповнює свої втрати, тому що втрачає, на наше щастя, досить багато людей. Минулої доби на нашому напрямку втрати ворога склали понад 350 осіб. Дуже дякуємо. Дякуємо. З нами був Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. І я ще до лінії фронту... Давай, щось треба додати. Додам стосовно іншої ділянки фронту, зокрема Бахмут і його околиці. Там теж повідомляється про успіхи українських підрозділів традиційно на південних околицях міста. Це райони Кліщіївки і Андріївки. Була інформація в російських пабліках про те, що ворог був змушений залишити Андріївку. Ось я зроблю її крупніше. Підтверджень офіційних тому немає, але, ну, можливо, вони з'являться, можливо, це станеться пізніше, але просуваються наші воїни в Кліщіївці, в напрямку Курдюмівки є така інформація. Там вже, в принципі, вийшли на західній її околиці, але відступають із іншого боку також. Водночас тут же, в тій же Кліщіївці, ворог намагається контратакувати. Наші оборонці відбувають ці атаки. Крім того, повідомляється про те, що окупанти намагалися прорвати нашу оборону на півночі від Бахмута, зокрема в районі Оріхово-Васильівки та Богданівки, але підтвердження їхніх успіхів немає. За офіційними повідомленнями, ці атаки були безуспішними. Стосовно
і більш північної ділянки, так званий Куп'янсько-Лиманський напрямок, то тут, як повідомляється, йдуть важкі бої, ворог намагається наступати, але, судячи з усього, його наступальний потенціал уже не той, що десь там кілька тижнів тому, оскільки частину боєздатних підрозділів вони були змушені звідси перекинути на південь після намагання штурмувати наші позиції в районі Сінківки. Після того, як у них нічого не вийшло, то вони перегруповуються, але за наявною інформацією не планують відмовлятися від своїх планів наступати тут. І, ну, мені здається, у них плани такі – просто наступати. А от вони, можливо, і мають щось на увазі, якусь конкретну ціль свого наступу, але зрозуміти її часто буває непросто, оскільки нерідко це просто наступ заради наступу. Ну, от така ситуація. В Авдіївці ми вже говорили, да, про Опитне, бо це ж Опитне, це околиця фактично Авдіївки і Донецька одночасно. Тут вони теж на півночі від Авдіївки намагаються наступати. Особливих успіхів не мають. В Мар'їнці ситуація традиційна, атакують, але успіху не мають. Ну, наразі у мене це все. В наступній рубриці... Забули про бавовну чергову в Бєлгороді. Це сталося і за повідомленням губернатора пана Гладкова, російська ППО знешкодила ці безпілотники, але як там є насправді... Ми знаємо, що вони відверто люблять прибріхувати, скажімо так. Ось ми бачимо відео від ресурсу з дуже красномовною назвою. Ну і, судячи з картинки, все відбулось вночі. Ну так. Да. Ну, про всяк за цими ватермарками важко насправді зрозуміти, що відбулося, але щось таке відбулося, що виявилось варте уваги цих телеграм-каналів.